У Нідерландах двох підозрюваних у забрудненні яєць фіпронілом залишили під вартою ще на 2 тижні. Компанія, яку очолювали затримані чоловіки, могла використовувати хімічні засоби для дезінфікування курників та на птахофермах і птахофабриках. Суд підозрює, директори знали, що ці речовини заборонені в Європі. Забруднені яйця виявили у 18 країнах. Збитки фермерів через яєчний скандал вже сягнули 150 мільйонів євро.